На Миколаївщині російські війська обстріляли місто Очаків та населений пункт Куцурубської громади. Загиблих немає. Як на Миколаївщині комунальні служби та рятувальники ліквідовують наслідки негоди? Дивіться далі. 9 січня о пів на першу армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по населеному пункту Куцурубської громади. Також 8 січня о 9 годині 22 хвилини фіксувалися російські обстріли берегової лінії в Очакові. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. В обох громадах обійшлося без загиблих, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Місцева жителька Вікторія вийшла в парк на прогулянку з сином Романом. Дізнавшись прогноз погоди, вирішила утриматись від поїздок. Каже, складнощі через негоду відчула ввечері 8 січня. Вчора був вітер дуже сильний, то вчора погода була така, не позитивна, так скажу. Бо і вийти навіть за продуктами не змогла з дитиною. Аби забезпечити безперебійний рух транспорту, з вечора 8 січня працівники комунального підприємства «Ело Автодоріг» почали посипати дороги протижеледною сумішю. Погода не вшухала, негода не вшухала. І ще у час ночі, біля часу 30, ми почали знову обробляти дороги міста. І зараз ми з вами можемо бачити результат. Це якраз та каша, яка утворюється внаслідок роботи реагентів і снігу. Вночі працювало у нас 12 одиниць техніки. Було використано біля 180 тонн реагентів. Всі 37 тролейбусів та 26 трамваїв в Миколаєві вийшли на маршрути. Деякі з затримками на 5-10 хвилин через низьку температуру, розповів директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана. У зв'язку з погіршенням погодних умов протягом минулої доби ми випустили на маршрути чергових 2 трамваї і 2 тролейбуси. Вони курсували маршрутами міста всю ніч для того, щоб попередити на обморожування контактної мережі. Наслідки негоди в області відчули 10 водіїв, автівки яких рятувальники діставали з кюветів, розповіла речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк. Загалом працювало 11 одиниць техніки та 54 рятувальники з початку негоди. До пунктів незламності з початку негоди звернулася 31 людина, де їм надавалася допомога рятувальників підзарядити гаджети, зігрітись, випити чаю, кави. У звіті акціонерного товариства «Миколаївобленерго» йдеться, що внаслідок негоди 8 січня без електропостачання в області залишалось майже 69 тисяч домогосподарств. Протягом доби його відновили для понад 40 тисяч домоволодінь, розповідає виконуючий обов'язки товариства Вадим Данилків. В Казанці ситуація надзвичайно критична. Більше 70 опор зараз повалено. На допомогу бригадам, які є на місці, відправили з інших регіонів. Зараз поїхали бригади з Березигнуватої, з Баштанки. На завтра плануємо додаткові бригади і зробимо усе, щоб повернути до кожної домівки електропостачання до кінця завтрашнього дня. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини Миколаїв. Станом на 9 січня у Миколаївському центрі первинно-медико-санітарної допомоги номер 3 на лікуванні перебувають 9 пацієнтів із захворюванням на туберкульоз, розповіла Леся Мазепа, сімейна лікарка. На первинному рівні ми маємо договір з НЦЗУ, згідно якого ми надаємо таким пацієнтам, хворим на туберкульоз і контактним, надаємо допомогу. У нашому центрі ПМСД номер 3 міста Миколаєва є флюорографічне обстеження, яке ніхто не відмінив, і ми до сих пір ним користуємося. Закликаємо групи населення проходити щорічно флюорографічне обстеження. Станом на 9 січня у місті 201 хворий на туберкульоз, розповів Віктор Фаюк, заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Перебіг захворювання має різні стадії. Ситуація в місті з туберкульозом залишається стабільна, але є деяке зростання захворюваності на туберкульоз. Є у нас тимчасово переміщені особи, які проживають, а вони можуть бути необстежені, інколи не знають, як звернутися, куди звернутися. Тому і відбувається зростання захворюваності. Якщо порівнювати з минулим 22-м роком, то в 22-му році у нас вперше захворіло на туберкульоз 185 осіб.
У 2023 році у місті з'явилися хворі на туберкульоз серед дітей та підлітків, говорить Віктор Фаюк. За останніх декілька років, це на протязі доші, починаючи до війни, в нас серед дитячого населення туберкульоз не зустрічався. Минулий рік, 22-й, я маю в виду, в 22-му році у нас дітей не було захворівших на туберкульоз. На кінець 23-го року ми маємо троє дітей, які захворіли на туберкульоз, і чотири підлітки. Для обстеження дитячого населення на виявлення туберкульозу використовують проби МАНТУ, розповідає Тетяна Диник, директорка лікувально-діагностичного центру. Що дуже сильно нас насторожує, це ріст захворюваності серед дитячого та підліткового населення. Ми зробили дуже детальний аналіз, розбор цих випадків захворювання серед дитячого підліткового населення, виявили, з яких сімей діти, в яких умовах проживали. І дійсно всі діти мали такі передумови для того, щоб захворіти на туберкульоз. Для того, аби на ранніх стадіях виявити хворобу, необхідно регулярно проходити базове медичне обстеження, рекомендує Віктор Фаюк. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. По допомогу звертаються різні підрозділи. Із запитами зібрати на ремонт машин, на дрони, на мотори для човнів, приціли, розповідає миколаївська волонтерка Олена із псевдощаслива. Зараз до нас звернулася бригада коршунів, це наші миколаївські ППО. В них три автівки знаходяться в ремонті. І нам рахунки виставили, це разом 327 тисяч гривень. От зараз нам дуже потрібно це перекрити, щоб хлопці почали працювати і захищати наше небо. Ці кошти і за роботу, і за запчастини, які будуть їм ставити нові, тому що одна з цих автівок була розстріляна під час того, як вони збивали шахеди. Тут все дуже просто. Тут дві причини. Перша причина, яка, на жаль, має місце бути, це тяжкі условия праці. Тобто автомобіль військовий – це як розхідний матеріал. Тобто сьогодні він є, завтра його просто може не бути. От, тому це дуже-дуже велика проблема. По-друге, що саме є головне, в принципі, це наша спільна перемога. І ми разом з вами працюємо для одної мети – для нашої спільної, скорішої перемоги. До збору долучились власники миколаївських кав'ярень. Юлія розповідає, допомагають цивільним і військовим від початку повномасштабної війни. Цього разу тут планують зібрати 10 тисяч гривень та додати донати клієнтів на ремонт машин підрозділу протиповітряної оборони. Ми хочемо розіграти 24 дуже смачних макарона. Це буде два боксики, буде два переможця, буде 100 номерочків. Кожен номерочок коштує 100 гривень, і потім вже, коли ми зберемо всю нашу необхідну суму, всі 100 номерочків, ми з допомогою рандомайзера, котрий є таким гарантом того, що все буде чесно, в прямому ефірі обираємо двох переможців. Вилучені кошти ми прямо в прямому ефірі також переведемо Олені. Суму, яку раніше вдавалось зібрати протягом тижня, нині збирають до місяця. Інтенсивність зборів знизилась, говорить Олена Щаслива. Як мені пояснять люди, вони заморилися. Мені важко це коментувати, тому що хлопці віддають своє життя. Як ми можемо заморюватися зараз? Це взагалі неприродно. Тобто хтось віддає все, приносить жертву своє життя, своїх дітей, свої сім'ї, а хтось просто заморився. Дивно. Але треба прокидатися і робити щось для того, щоб перемогти, бо це наша спільна біда, яка прийшла в наш дім. І нам треба всім захищатися. Волонтерам вже вдалося зібрати 58 тисяч гривень та внести їх за ремонт однієї з машин для підрозділу коршунів, розповіла Олена Щаслива. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.